друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 20 тисяч миротворців ООН таємно розміщаються у Польщі та готові зайти в Україну в разі необхідності, перейти кордон та просуватися в глибину країни, пише телеграм-канал «Топор помсти». Поляки налаштовані рішуче, постійні обстріли їхньої країни уже також втомили дуду. В той же час для перемоги над бункерним Захід мусить поділитися з Києвом власною обороноздатністю, а це не просто, пише телеграм-канал «Аристократія». Західні медіа завзято здогодовують нам перспективу укладнення мирного плану з Кремлем. Хоча відомо, що будь-яке заморожування путінської агресії, у тому числі під соусом миру, призведе до нової війни в Європі. В цьому єдиному практично всі експерти та політики демократичного світу розбіжності лише у часових рамках. Одні припускають, що бункерному потрібно аж десятиліття на відновлення сил. Інші не виключають нападу на країну НАТО вже цього року. Чому при цьому всьому в США та ЄС критична маса миротворців, які горою стоять за нову війну за заморозку. Ну, розбиратися у Заходу є декілька фантомних причин віддавати перевагу поганому капітуляційному миру перед хорошою переможною війною над Кремлем. Почну з менш відомої. Для розгрому рашистів Захід мусить поділитися власною обороноздатністю. Щоб прояснити, поговоримо про війну складів. Країни Заходу стикаються з серйозною кризою ВПК. З таким заголовком вийшла The Wall Street Journal. На Заході проявляється гостра нестача систем ППО через необхідність допомагати Україні. Багато країн втратили свої стратегічні запаси, а військові корпорації не в змозі забезпечити їх швидке виробництво. Особливо гостро стоїть проблема з NASAMS. Норвежцям необхідно 2 роки на виробництво і складення тільки однієї системи. Норвегія тільки-тільки змогла поставити Угорщині перші NASAMS, замовлені ще у 2019 і 2020. А на черзі ще стоїть Тайвань, який замовив ще 5 установок, на виробництво яких піде не менше 10 років. У США заледве змогли розв'язувати проблему виробництва ракети для Patriot, наростивши до 500 штук на рік. Потреби однієї України значніші. Виробляти більше не виходить через брак складників на заводах. Пентагон хотів надвоїти виробництво ПТРК Джавеліна з 2 до 4 тисяч на рік, але також постав перед труднощами і переніс терміни збільшення виробничих потужностей на 2025 рік. Аналогічна картина і за БК для гармат, Хімарс і так далі. При цьому військові корпорації отримують гігантське фінансування та шалені прибутки, які витрачають на скупку власних акцій. Це набагато простіше, ніж розширювати виробництво. Тоді як московити виробляють ракети сотнями, і вони перевантажують ППО України, для якої закінчуються запаси ракети на Заході. The Telegraph стверджує, що передані Україні винищувачі F-16 скоро потребуватимуть заміни, адже після кількох сотень годин інтенсивних польотів, які ще дуже навантажують зі старені рами, колишні голландські літаки можуть стати небезпечними для пілотів. Виходів 2 – або поставити Києву свіжі F-16, або закупити Gripens у шведської Saab. Для майбутнього миру НАТО зацікавлений, щоб Московія була зруйнована в Україні, голосно заявляє Ньюсвік, цитуючи нових членів Альянсу. Але в подібних статтях не йдеться про найголовніше, оскільки ВПК великих держав Заходу фактично в летаргічному стані і не здатен збільшити виробництво. То єдиний шлях поповнення арсеналів України – ділитися власною зброєю, причому не надлишками, а стратегічними запасами Збройних сил. І тут, власне, є проблема. З одного боку, усім на Заході подобається гасло «краще підтримувати українців, ніж проливати кров власних солдатів». З іншого, проявляються задавлені, фантомні болі старого світу, через які нам обмежували постачання зброї. Боязні поразки Путіна та розвалу Російської Федерації. Прогадуєте знамените шольцівське РФ «Не повинна виграти, Україна не повинна програти». А як же з програшем Кремля? Запитання досі без відповіді. Тут ще Китай роздмухує привид Третьої світової, що дуже змушує деяких вашингтонських та європейських політиків зберегти власні арсенали до кращих часів. Ну і третій фактор – стратегічні резерви Збройних сил захищені законами країни. Ці закони можна обходити, але для цього повинна бути потужна мотивація. Західний світ щиро допомагає Україні, але допомагає не програти. Але нам важливо, аби ЗСУ допомогли виграти і менше думати про мирні угоди. Саме такі сигнали зараз варто виглядати із Заходу. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!